два слова сам скажи. Мне передали, что и согласовали отставку. То есть я ухожу в отставку. Все, спасибо. Все остальные вопросы к президенту. Так от Олег Володимирович Блохін залишав, бачите, прес-зал. Обняв він прес-аташе, тобто віце-президента по зв'язках з громадськістю Максима Михайловича Семененка. Залишав він стадіон. Чесно кажучи, якась дуже коротка вийшла прес-конференція. Напевне, хотілося б від нього почути оцінку своєї роботи за ці півтора роки. Сергій Миколаївич, вам би хотілося? Чи вже немає сенсу? Да, какой смысл возвращаться? То есть Олег Владимирович сам проанализирует, если для дальнейшей работы, если он будет работать. То есть здесь уже... Просто взять и выкинуть?